Париж на оглядини. Обидва кандидати у президенти України зустрінуться з лідером Франції. Скористатися виборчим правом. Коли і як можна змінити місце голосування перед другим туром? Навіщо коровам інтернет? На одній з британських ферм худобу забезпечили розумними гаджетами. Про все це у найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Цієї ночі на фронті загинув український військовий. 8 армійців поранені. Попередні доби бойовики 20 разів обстріляли позицію об'єднаних сил. Під мінометним вогнем опинилися опорні пункти поблизу Новоселівки та Лебединського. 30 гранатометів російські окупанти атакували оборонців Авдіївки та Павлополя. Неподалік Новотроїцького застосували протитанкові ракетні комплекси. На всі ворожі атаки українські вояки відповідали вогнем. Зокрема, точним пострілом бійці 54-ї бригади ЗСУ знищили бронетехніку противника разом з екіпажем. Відповідне відео, зняте з повітря, в інтернеті оприлюднив український офіцер Анатолій Штефан за позивним «Штірліць». Загалом, за даними розвідки, минулої доби знищено 9 бойовиків. Від початку так званого березневого перемир'я на Донбасі загинули 12 українських військових, 44 зазнали поранень. Такі дані на засіданні постійної ради ОБСЄ у Відні повідомив представник України Ігор Прокопчук. Він наголосив, що російські найманці регулярно порушують режим тиші та мінські домовленості, застосовуючи заборонені калібри. Крім того, Москва і далі постачає зброю бойовикам. Лише протягом кількох останніх днів спостерігачі ОБСЄ зафіксували значну кількість завезених із Федерації систем радіоелектронної боротьби та глушіння, зокрема біля Брянка, Луганська та Старобешевого. Українські силовики блокували схему фінансування так званих ДНР-ЛНР. Оперативники СБУ встановили, що шестеро силоспільників через свої компанії налагодили механізм постачання товарів широкого вжитку на окуповані території Донбасу. Спершу, як начебто експорт, переправляли товар до Росії, а звідти через контрольовану бойовиками ділянку кордону завозили до ОРДЛО. Ділки сплачували ватажкам самопроголошених республік так звані податки з бізнесу. Гроші пізніше скеровували на фінансування незаконних збройних формувань. Організаторів затримали – це жителі Дніпра, Харкова та Луганщини. Петро Порошенко та Володимир Зеленський сьогодні з візитом у Парижі. Обидва зустрічатимуться із лідером Франції Мануелем Макроном. За повідомленнями Єлисейського палацу, перемови із Зеленським призначені на 15-ту у неформальній обстановці. Чинного президента України прийматимуть офіційно за участі Республіканської гвардії кількома годинами пізніше. До цього Петро Порошенко проведе переговори з канцлером Німеччини Ангелою Меркель. Глава держави вже прибув на зустріч до Берліна. Поверніть нашого режисера. У Парижі студенти Української академії лідерства та українська діаспора провели акцію на підтримку Олега Сенцова. Демонстрацію влаштували у форматі знімального майданчика. Підготували камери, звук, освітлення та акторів. А коли вдарили кінохлопівкою, все символічно зупинилося. Організатори заявили, процес фільмування заморожений, бо відсутній режисер. Так хотіли показати, митець не може бути терористом. Захід приурочили до 5-ї річниці загратування в Росії українського режисера. 15 квітня – останній день, коли можна змінити місце голосування перед другим туром волевиявлення. За офіційними даними, заяви до Державного реєстру виборців вже подали понад 80 тисяч громадян. Як просувається процес реєстрації, дізнавались наші кореспонденти. Приблизно 5 мільйонів людей в Україні живуть не за місцем реєстрації. Із них 1 мільйон 400 тисяч – переселенці. Для того, аби скористатися виборчим правом у другому турі, цим громадянам потрібно знову особисто прийти в найближчий відділ Держреєстру виборців. Наталя та Володимир серед тих, хто таки вирішив скористатися виборчим правом. Молодята переїхали в столицю з Донецька. Ми тут живемо півгода, і ми дуже раді, що ми можемо реалізувати своє право на голосування, тому що в минулий раз нам не предоставилась така можливість. Світлана також налаштована рішуче. Дівчина живе в Києві 4 роки, переїхала з Горлівки. Перед першим туром на реєстрацію знадобилося 2 дні. Перед другим принципово ще раз поміняла місце голосування. Дівчина розповідає, ще з ночі люди складали список, а о 9-й ранку в черзі було 500 охочих.
Я 294-я. Сейчас проходит по 40 человек. Поэтому ждем, будем ждать до конца. Однак не всі такі наполегливі, як Світлана. За даними ЦВК, лише 315 тисяч громадян успішно змінили виборчу адресу перед першим туром. Скільки виборців пройде цю процедуру повторно, невідомо. Адже перед першим туром було передбачено 2,5 місяці для зміни місця голосування, а тепер лише кілька днів. Кінцевий термін – 15 квітня. Це виборчі з окупованих територій. Вони дійсні, але якщо хочуть проголосувати, вони вимушені стояти в чергах, вони вимушені отримати це посвідчення. Така ж ситуація з чергами і в інших районних відділках столиці. Але і це не найгостріша проблема. Виявилося, що майже половина переселенців вважали, що не мають права голосувати. Про це йдеться у звіті Міжнародної організації з питань міграції. На выборах президента мы имеем право голосовать, а, к сожалению, мы не имеем права участвовать в местных парламентских выборах. И это одна из проблем, в связи с которой многие хотели бы отказаться от статуса переселенца. Олена Зоріна, Наталія Шумакова, Даніель Косаковський та Володимир Самченко. Телеканал «Інтер». Верховна Рада ухвалить закон про мову наступного пленарного тижня. Таку впевненість висловив спікер парламенту Андрій Парубій. Він зазначив, що сьогодні депутати обговорюватимуть поправки до проєкту, а сам документ затвердять наприкінці місяця. Наступний пленарний тиждень в Раді з 23 по 26 квітня. Як відомо, законопроект про функціонування української мови як державної парламент ухвалив у першому читанні, а 28 лютого почав розглядати запропоновані виправлення та уточнення. На тепер залишилося близько 250 поправок. Після їх затвердження документ передадуть на голосування у другому читанні. В Україні запрацював Вищий антикорупційний суд. Напередодні там склали присягу 38 суддів. Відбір із кількасот кандидатів тривав 7 місяців за участі міжнародних експертів. Петро Порошенко наголосив, судді, які беруть до виконання обов'язків, будуть незалежними від влади, зокрема, і від президента. Створення антикорупційного суду було вимогою західних партнерів та МВФ. Уже влітку туди передадуть понад 200 справ, які розслідували Національне антикорупційне бюро та антикорупційна прокуратура. Минулого року, ухвалюючи профільний закон про Вищий антикорупційний суд, ми твердо вірили, що цей суд не тільки посилить судову систему, суд стане справжньою опорою для нашої держави в надзвичайно важливій і чутливій сфері, сфері боротьби з корупцією. І через зміни профільного законодавства в Україні працюють європейські стандарти судочинства. Ми вдосконалюємо кримінальний процес, використовуючи найкращі світові практики, насамперед практику Європейського суду з прав людини. У Запоріжжі через пожежу у будівельному вагончику загинули троє людей. Ще один чоловік дістав опіки. Його ушпиталили. Зайнялося о 4-й ранку на вулиці Шкільний. Вогнеборці понад годину долали полум'я. Причини загорання з'ясовують фахівці. Поліція встановлює особи загиблих та постраждалого. Серед загиблих одна жінка, два чоловіка. Ще одного чоловіка каретою швидкої допомоги доправили до 5-ї міської лікарні з опіками різного ступеня важкості. На момент прибуття рятувальних підрозділів вагончик повністю був охоплений вогнем, а це площа 18 квадратних метрів. І та людина, яка врятувалася, ймовірно, за все, що був ближче всього до виходу. На Одещині в одному з районів демонтували зрошувальну систему. Воду нею вже давно не подають, але все в робочому стані, кажуть фахівці. Посадовці пояснюють, труби викопали, щоб їх зберегти. Аргументи сторін вислухав Андрій Анастасов. Дунай-Дністровська зрошувальна система. Ділянку в Саратському районі побудували біля села Михайлівка ще у 80-х минулого століття. На насосній станції, кажуть, востаннє воду на поля подавали 10 років тому. Проте переконують, усе й досі у робочому стані. Ось насосна станція. Насоси стоять. Вона зараз робоча, у нас все як положено. Тільки воду подайте, і ми подамо воду в будь-яке поле. Ну, там вже, звісно, повитягували труби.
Витягувати труби почали у лютому. Займається цим Білгород-Дністровське міжрайонне управління водного господарства. За документами, демонтувати збираються понад 3 кілометри труб. Близько третини вже викопали. Чиновники кажуть, це консервація. Мовляв, цей трубопровід уже ніколи не будуть використовувати. Але водночас його треба зберегти від розграбування. Воно ніколи не працювало і працювати, скорее всего, что 100% не будет. А так как кражи у нас уже так нас одолели, поэтому было такое решение и принято. А ось сільські землекористувачі обурені. По-перше, їх не попередили про роботи, проте вже знищили траншеями плодоносні ґрунти. По-друге, вважають, це не державницький підхід. Руйнувати у посушливих районах зрошувальну систему є варварством, адже у майбутньому держава могла б відновити меліоративне господарство. Рядом недалеко у нас Дунайська вода, яка дійшла вже до Баштановки. Можна було б сьогодні дополнительно государству понести. Я не знаю, не буду судить какие-то деньги, но это в любом случае спасение нации, спасение сегодня нашего буржуазского края, Бессарабии. Місцеві ж активісти взагалі підозрюють, що під час виконання робіт чиновники можуть викопати частину й основної зрошувальної магістралі, так би мовити, під шумок. От магістральні труби зі такого діаметра, два ряда по 7 кілометрів, тобто, грубо говоря, 14 кілометрів. От 3 до 4 мільйонів доларів стоїмость, тільки якщо це здати все на металолом. Посадовці зі свого боку звинувачують активістів. А ініціативна група, мабуть, хоче їх собі прибрати. Я так чомусь підозрюваю. Ну, у них нічого не вийде. Ми представляємо інтереси держави і працюємо в правовому полі згідно всіх рішень. На чиєму боці правда? Наразі з'ясовують правоохоронці. У прокуратурі нам повідомили, що за фактом демонтажу труб відкрите кримінальне провадження. Андрій Анастасов, Ігор Миханошин, телеканал Інтер, Одеська область. Допомоги небайдужих потребує маленький Роман із Дніпра. У нього діагностували вроджений гістіоцитоз. Це досить рідкісне захворювання. За рік трапляється лише 3-5 випадків на мільйон населення. Допомогти хлопчикові подолати недугу погодилися в Іспанії. Вартість необхідних медичних процедур – 118 тисяч євро. Без усієї суми почати лікування не вдасться. На, розмовляю з бабушкою. Маленький Роман намагається активно говорити, хоча поки що вимовляє лише слова «мама» і «бабуся». Дуже непосидючий, рветься бігати. Утім, зі слів мами, йому категорично заборонено навіть стояти на ногах, не те, що бігати. У хлопчика вроджений гістоцитоз із клітини Лангерганса. Сложність даного випадку в тому, що є пораження різних органів і систем. Це пораження кісткової системи і позвоночники. И ребро, это поражение кожи, поражение селезенки, костного мозга. Поэтому такие дети, они, конечно, лечатся сложно и долго. Коли хлопчику виповнилося 3 місяці, він уперше потрапив до лікарні з висипкою по всьому тілу. Медики призначили антибіотики, та не допомогло. За кілька тижнів знову з'явилися червоні цяточки. Зараз Романові рік і 4 місяці, а його медична картка вже на 40 сторінок. За словами мами, лікарі не своєчасно встановлювали діагнози. Роблять КТ, комп'ютерну томограму, а там ще краще. Там показала голова. Позвоночник поврежден и практически нет 6-го ребра. Ну, то есть вот почему он не хотел на животе лежать, вот почему он не хотел ходить. Я, конечно, очень огорчена, что столько много времени не могли поставить диагноз и столько много у него поражений. На початку квітня хлопчик уже пройшов перший курс хіміотерапії. Та чи не руйнуватимуться кістки надалі, невідомо. Найбільше Яна непокоїться, що злоякісні клітини можуть вразити органи. Жінка вже звернулася про допомогу до закордонних медиків. Зголосилося їх прийняти в Іспанії. Там мають позитивний досвід лікування цієї недуги. Проте спершу мама має сплатити 118 тисяч євро. У родини такої шаленої суми немає. Я мать-одиночка, живу з мамою. С маленьким ребенком. Но у нас нет такой возможности. Ну а ребенка спасать нужно. Лечили антибиотиками все это время, постоянно чем-то залечивали, только не тем. Просто заболевание редкое.
З допомогою небайдужих мамі Романа вже вдалося зібрати 20 тисяч доларів. Та цього вистачить лише на діагностику за кордоном. Другий етап хіміотерапії має початися за тиждень. На збір необхідної суми в родини є лише кілька днів. Гліб Бавриов, Олена Мандалюк, Іван Біленко. Новини телеканал «Інтер». Подарувати Романові шанс на щасливе дитинство можете і ви. Мама та бабуся просять усіх небайдужих долучитися до зібрання коштів. Банківські реквізити ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті. Подробності є у розділі «Ми допомагаємо». Не будьте байдужими. Москва не може передати Варшаві уламки Ту-154 президента Леха Качинського до закриття кримінального провадження. Так, у російському МЗС пояснили відмову надати польській комісії решту фрагментів літака. Нагадаю, авіалайнер, в якому перебували польський президент Лех Качинський з дружиною та політична і військова еліта країни, розбився під Смоленськом у квітні 2010 року. Вони летіли на жалобні заходи з нагоди роковин розстрілу офіцерів у Катинському лісі. За висновками польської комісії, на облавку стався вибух. Засновника Вікіліф Джуліана Асанжа взяли під варту у Лондоні не лише через порушення запобіжного заходу у 2012 році, а й за запитом США на екстрадицію. Про це повідомила його адвокат у Твіттері. Тим часом у Вашингтоні оприлюднили звинувачення проти австралійця, які раніше тримали під грифом «секретно». Зокрема, Мін'юз США інкримінує найвідомішому інсайдеру планети злам секретного урядового комп'ютера. За це чоловікові загрожує до 5 років ув'язнення. Слідом за Асанжем у аеропорту Еквадора заарештували його соратника. За даними британського Daily Express, затриманий розробник програмного забезпечення сайту Wikileaks. Нагадаю, Джуліан Асанж дістав широку увагу громадськості у 2010-му за оприлюднення секретних матеріалів про участь штатів у війнах в Афганістані та Іраку. У 2012 році Еквадор надав йому політичний притулок у справі про зґвалтування 2 жінок у Швеції, яку сам Асанж вважає політично мотивованою. Відтоді він жив у посольстві країни в Лондоні та напередодні рішення про надання захисту скасували. Президент Еквадору заявив, останнім часом Асанж поводився неадекватно, атакував охорону і ображав офіційну владу. Єгипетські скульптори відреставрували 12-метрову статую фараона Рамзеса ІІ. Відновили її із 70 окремих фрагментів. Важить скульптура 45 тонн. Рамзес ІІ був одним із найвидатніших правителів давнього Єгипту. Він керував країною 3000 років тому. Ця статуя фараона Рамзеса ІІ була розбита на 70 шматків, які пролежали в землі сотні років. І тепер за півроку зусиллями лише єгипетських фахівців нам вдалося її повністю відновити. На фермі в британському графстві Сомерсет обладнали 5G-інтернет. Там за допомогою спеціальних датчиків відстежують місце перебування і стан здоров'я худоби. Чи залежать надої від швидкості інтернету? Дивіться далі. Ці звичайні на перший погляд корови користуються в десятки разів швидшим інтернетом, ніж більшість населення планети. Їхні нашийники та вушні бирки обладнані інтернетом 5G 5-го покоління. Тож годує, доїть і доглядає худобу не людина, а комп'ютер. На цих коровах чимало електроніки, як от нашийники та датчики, пов'язані з дверцятами та роботом дояром. Тож коли у тварини вже багато молока, вона заходить у стійло, робот впіздає її, підлаштовується і може акуратно її здоїти. Бирки на вухах – це своєрідні маячки. Вони передають на комп'ютер місцезнаходження кожної корови, а також дані про її стан здоров'я. Датчики стежать за поведінкою тварини, тому якщо ми бачимо, що корова стала менш активною, це може бути першою ознакою хвороби. Розумними гаджетами забезпечили 1/3 корів на фермі, а роботизованими годівницями та щитками з датчиками руху, які автоматично чухають спину, залюбки користуються всі мешканці ферми. Керівники проєкту запевняють, якщо корови здорові й доглянуті, вони дають більше молока. Такі технології можна застосувати в багатьох інших господарствах. Тоді ми зможемо подолати проблему низької швидкості інтернету не лише на фермах, а й по всій країні. Невдовзі корів випустять на пасовища і водночас протестують, як 5G-інтернет працюватиме на великих відстанях.
Переваги повсюдного доступу до мережі в тому, що за тваринами можна буде стежити де завгодно, навіть поза територією ферми. Вища швидкість інтернету означає, що датчики зможуть вимірювати і передавати більше показників, а сам сервер обробки даних може бути взагалі далеко від ферми. Мобільний інтернет 5G – це технологія майбутнього. Він у 20 разів швидший за 4G і дозволить передавати більші обсяги даних. А це уможливить поширення безпілотних автомобілів та розумних міст. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. У Чернівцях зацвіли магнолії. Пурпурові, лілові та молочно-білі квіти милують очі туристів по всьому місту. Та найбільше цієї краси на території університету. Ольга Паламарюк усе бачила. Сезон фотографій, відео, бумерангів, інстаграмів, історій. Все у магнолі. Замість пар у сад на фотосесію. Дві резиденції Чернівецького національного університету навесні нагадує справжній ботанічний сад. Студенти навипередки фотографуються біля екзотичних дерев. Перший курс все ж таки, лиш початок, все цікаво, все хочеться подивитись, пофотографувати. Зараз ще там почне все розцвітати, все буде дуже цікаво і фоток буде. Цим магноліям на подвір'ї університету понад 40 років. Їх висаджували, щоб заповнити так звані французькі дворики перед корпусами. Тут і вологи достатньо, і сонце не дуже пекуче. Та якщо раніше туристів квіти не надто захоплювали, то останнім часом університетські магнолії у списках всіх екскурсоводів. У нас є і молодші магнолії, і трішечки старші. Чула версію, що 80 років, 80 їм років немає. 80-ті, 70-ті посаджені, да. Не всі знають, що це магнолія, хтось знає. Дуже часто люди запитують, що це таке гарно у вас цвіте. Екскурсоводи розповідають, відвідувачі часто вдаються до хитрощів, приміром, наречені підлаштовують фотосесію під період цвітіння незалежно від дати весілля. Коли рання Пасха, то тоді співпадає, що вже можна і вінчатися, і біля магнолії пофотографуватися. Відбувається, коли відбувається, а біля магнолії фотографуються, тренуються, надягають платічко тоді, коли вона квітне. На подвір'ї резиденції магнолій кілька видів біло-пурпурового кольору, а в університетському ботанічному саду значно більше. Тут і зірчасті, і верболисті, і навіть лікарські біологи розповідають, рослини непримхливі, їх можна висаджувати і в садах, і просто на подвір'ях. Головне, щоб не було протягів та прямого сонця. Магнолія любить затишне місце, щоб вона не обмерзала, її треба на сонячному місці садити і там, де нема протягів. Плюс ґрунт вона любить багатий. Ну, тобто треба туди, щоб була нормальна земля, щоб це не була глина з піском, бо тоді магнолія там не зможе добре себе почувати. Сезон магнолії у Чернівцях тільки розпочинається. Квітнутимуть вони ще щонайменше тиждень. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини, телеканал Інтер, Чернівці. Водними баталіями відсвяткували Новий рік у Таїланді. У містечку Аютхая обливали одне одного не тільки люди, а й слони. Усі з яскравим гримом. Новий рік у буддистів відзначають у квітні, але у кожній провінції у різні дні. Звичай обливатись водою цього дня символізує очищення від зла і водночас рятує від спеки. Подивитися на святкування навідуються мандрівники з усього світу. На цьому у мене поки що все. Перші підсумки дня вже о 17:40. Підіб і Ольга Бондарчук. Вдалого завершення тижня і приємних вихідних. Побачимось на інтернеті.